Вітаю вас, шановні телеглядачі! Це передача «Вектори духовності». У давнину слово «зцілення» християни пов'язували не лише з поліпшенням фізичного самопочуття. У їхньому розумінні здоровою була та людина, яка відзначалася ще й міцною душею і духом. Зцілитися означало відновити зіпсовану гріхами цілісність, внутрішню гармонію людської натури. Першим етапом на шляху оздоровлення саме у цьому розумінні вважали усвідомлення неправедності власного життя, тобто покаяння. Втім, зізнаємося, далеко не усі ми готові до того, щоб зробити рятівний крок до зцілення. Ось і вирішили ми, ведучі програми «Вектори духовності», священик Стефан Водяник і я, журналістка Людмила Нестуля, запропонувати вам, шановні телеглядачі, поміркувати над тим, що заважає нам з усією мужністю і безкомпромісністю побачити і назвати власні недоліки, аби потім прийти до храму на сповідь. Отож, ми розпочинаємо 149-й випуск програми «Вектори духовності». Вітаю, шановні глядачі! На цьому тижні Православна Церква вшановує святителя Полікарпа Смиринського. Святий Полікарп народився близько 80-го року і жив у Малій Азії, в місті Смирна. Після смерті матері Полікарп роздав своє майно і став вести целомудрене життя, допомагаючи хворим та немічним. Його полюбив і наблизив до себе єпископ Смиринський Вукол. Він посвятив Полікарпа в диякони і доручив йому проповідувати Слово Боже. Тоді ще був живим святий апостол Іоанн Богослов. Святий Полікарп супроводжував Іоанна Богослова в його апостольських подорожах. Святитель Полікарп ревностно керував своєю паствою, користувався великою любов'ю серед священства. Коли на римський престол зійшов імператор Марк Аврелій, проти християн було організовано одне із найжорстокіших гонінь. Язичники вимагали, щоб суддя розшукав батька усіх християн, як вони називали святого Полікарпа. Цим часом святитель Полікарп через наполегливе прохання своєї пастви перебував у невеликому селищі неподалік від Смирни. Коли воїни прийшли за ним, святий Полікарп вийшов їм на зустріч і звелів їх нагодувати, а сам тим часом став молитися, готуючись до мученицького подвигу. Приведений на суд, святитель твердо сповідував свою віру у Христа і був засуджений до спалення. Кати хотіли його прибити до стовпа, але він спокійно їх запевнив, що не вийде з вогню, тому його лише зв'язали мотузкою. Полум'я оточило святого, але, не торкнувшись тіла, замкнулося в повітрі над його головою. Бачучи, що вогонь не завдає святому шкоди, натовп домігся, аби його було всічено мечем. Обезглавлене тіло священомученика Полікарпа спалили. Смирнські християни з благоговінням зібрали його чесні залишки, свято шануючи його пам'ять. Отож, шановні телеглядачі, ми продовжуємо 149-й випуск програми «Вектори духовності». Сьогодні, як і минулого разу, ми звертаємося до теми сповіді. Я щиро вітаю вас, отче, в нашій студії, а розпочати хочу ось такого запитання. Ми вже не раз говорили про те, що у житті людини трапляються події, які певною мірою підштовхують її до покаяння. Тож, припустимо, щось трапилося, і людина раптом побачила себе, образно кажучи, у промені світла. Для неї відкрилася якась нова істина, якесь нове власне існування. Тим не менше, слід визнати, що усі ці обставини далеко не завжди спонукають людину йти до храму на сповідь. Чому так відбувається? Одна із спокус, яка супроводжує наскрізь усе людське життя, це навіювання ворогом нашого спасіння такої підсвідомої установки, що людина – це лише плоть. Ми настільки до цього звикаємо, ми настільки звикаємо себе із нашим тілом асоціювати, що коли якісь порохи духовні трапляються в нашому житті, ми їм не звикли важливого значення надавати. І тому святі отці і закликають, коли ми відчуваємо якийсь поштовх, духовний порох
піти до храму, помолитися, щось важливе зробити. Ось зараз, в цю секунду, в цю мить серце кличе на якийсь святий вчинок. Саме в цю мить це потрібно робити. Ну от кілька порад, якщо можна. Ми говоримо про те, що людина прагне духовного зцілення, але вона повинна зробити крок, перший крок. Треба оголосити собі війну. Християнин – це воїн Христовий. І у нас інколи такий стереотип, дуже карикатурний, панує у суспільстві, дивлячись на християн. Суспільство вважає, що ось якісь хнитики незрозумілі, які весь час тільки страждають і ниють, і плачуть. Нічого подібного. Християнин – це воїн. Таке от спотворене бачення, воно походить від повного незнання природи християнства з самим собою. Воювати найважче із самим собою. Зовнішніми ворогами дуже просто. Чому ми завжди схильні звинувачувати когось іншого, тільки не лише не самих себе. Тому що звинуватити себе, оголосити собі війну своїм страстям, гріхам, найгіршому собі – це надзвичайно болюче. Це акт, при якому ти йдеш шляхом руйнації себе колишнього, якого ти знав, заради того, щоб в тобі народилася інша людина, нова людина, як пише про це святий апостол Павел. І тому найголовніше, що потрібна рішучість. Бог благословляє хоробрих. І християнин, він має мати мужнє серце. Не маєш мужнього серця, сповідуйся в цьому, визнавай, так, я духовний боягуз. Так, моє серце двоїться, хочеться жити і з Богом, і з гріхом. І ми можемо бачити це на прикладі, ну, припустимо, той же самий блажений Августин, якого згадували минулої програми. Він щиро сповідував, в нього був надзвичайно важкий період, коли він роздвоювався між любов'ю до Христа і любов'ю до тілесних гріхів. Він це відкрито говорить у своїй сповіді, як ця війна, важко, трагічно, з надривом війна до крові відбувалася в ньому. Ось це приклад того, яким є християнин. Християнин – це воїн. Незалежно від статі і віку. Так. Отже, ну, але іноді у виправдання ми говоримо собі, я такий, як усі. Я не хочу виділятися. Я не хочу зображувати щось надзвичайне у своєму житті. Протиставляти себе іншим. От такий у нас, як кажуть, стадний інстинкт. Що говорить церква з цього приводу? Ми не є частиною якоїсь безликої маси. Кожен з нас є неповторним образом Божим. Носієм неповторного образу Божого. І якщо райдушка ока або відбиток пальця, це лише фізичні характеристики, нас вирізняють настільки, що аналог чи знайдеш на всій планеті. Тим більше устрій нашої душі, унікальність покрою характеру, якщо так можна сказати, це є Богом даний дар. Себе любити можна, але себе вічного. Зрозуміло. Ну і зрештою, ми вже трохи зачепили питання про те, що ось ці зміни духовні повинні відбуватися своєчасно, що не потрібно гаяти часу, не потрібно відкладати на потім ось ті духовні перетворення, які вже назріли, які ти відчуваєш, що мають відбутися. Чому святі отці вважають, що фактор часу має таке велике значення? Коли гріх вразив людську природу, то людська природа набула при цьому певних спотворень з певними якісними характеристиками. Одна з таких якісних характеристик – ми здатні легко забувати все благе, світле, божественне. І дуже сильно пам'ятаємо все темне, зле, все прикре, що з нами трапляється. До речі, погляньмо на поток новин, який ми бачимо. Навіть в благополучних країнах центральними новинами є біди, скорботи, всі новини з негативним змістом. І тому, коли порух в нас відбувається духовний,
світлий, коли благодать діє на людське серце, ангел-хранитель, коли надихає людину на зміну, ми надзвичайно тупо реагуємо. Таке враження, ніби очей або вух духовних не маємо. І в Євангелії, до речі, про це говориться, Господь говорить про притчі. Чому притчами відкривав божественні істини Господь? Ми в циклі програм про це говорили. Тому що, щоб збагнути сенс притчі, потрібно людині певне зусилля зробити над самим собою. І переміна власного життя, переміна розуму, метаноя, що рівняється покаяння в перекладі з грецької мови, це є насамперед зусилля над самим собою. І коли цей порух трапляється в людській душі, його треба вловити. Час діє проти нас. Протікання хвороби, яка називається гріхопадіння, таке, що духовні порухи ми надзвичайно швидко забуваємо. І тому треба схоплювати цей момент прямо зараз, не відкладаючи. Ну, тут, мабуть, можна провести аналогію і з фізичним лікуванням. Так, коли людина захворіла, ми ж не говоримо їй так, чекай, аж звісно, потім ми приведемо лікаря або ми якісь ліки випишемо, звісно, для того, щоб тебе оздоровити, так? Навіть більш того, у фізичному лікуванні ми прекрасно знаємо, надзвичайно важлива профілактика. Так, так. І в духовному житті практика постійної сповіді – це є профілактика. Це є профілактика, вкрай необхідна для духовного здоров'я. Ну що ж, отже, дуже цікава розповідь, я вам щиро дякую. Наступного разу обов'язково продовжимо говорити про сповідь. Часто трапляється, відкладаєш сповідь на потім і говориш собі у виправдання. Тільки не зараз, потім колись. Час минає, і поринає людина у свої душевні негаразди, дедалі сильніше заплутується у них. Особливо багато спокус відчуває той, хто готується до першої сповіді, тим більше, коли це відбувається у зрілому віці. Як же зробити так, аби душа справді очистилася, звільнилася від гріховного безладу? Про це ми поговоримо у нашій наступній передачі. А зараз ми прощаємося з вами. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.